Папа Римський Франциск наступного року збирається відвідати Україну. Нині у Ватикані обирають можливу дату. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук днями повернувся з Ватикану, де мав зустріч з понтифіком. Вперше наживо після початку пандемії. І повідомив про висловлене небажання папою Римським відвідати Україну. Зокрема, зазначив, що розповів папі Римському про сподівання серед різних українських церков і релігій про те, що війна закінчиться після того, як Україну відвідає Святіший Отець. Відколи почалася пандемія, я особисто вперше спілкуюся із Святішим Отцем. І з одного боку я справді відчув, що він є дуже поінформований. Він задавав дуже чіткі питання. Питання щодо соціальної справедливості, щодо уваги до найбільш убогих і потребуючих. Нам треба готуватися. Нам треба, щоб весь світ почув, що Україна чекає папу. Що ми живемо в очікуванні. І не тільки католики, але все українське суспільство.